У педіатричному відділенні Красноармійської ЦРЛ 30 дітей, які через хворобу опинилися не вдома і майже втратили надію, що в ніч з 18 на 19 грудня до них прийде Миколай. Але виявилося, що він пам'ятає про всіх дітей, а особливо про тих, які зараз погано себе почувають. Прийшов Миколай напередодні свята не сам, а з справжнім вертепом. Медики кажуть, що такі заходи корисно впливають на темп одужання дітей. Даже несмотря на свое состояние, вот, они пытаются и стишки рассказывать, и как-то смеяться, улыбаться, веселиться. И такие моменты в жизни детей помогают выйти из их состояния, помогают им бороться с их заболеваниями. Цей захід вже давно став традиційним. Не тільки діти, які перебувають на свято у лікарні, а й дітлахи соціально незахищеної категорії отримують новорічні подарунки та солодощі. Особливо приємно, що гроші на ці заходи виділяються не тільки з районного бюджету. Неабияку роль приймає і учнівська молодь. Традиционная акция в школе. Школьники собирают деньги, потом на эти деньги покупаются подарки новогодние, конфеты, сладости и... Дід Мороз та Святой Николай поздравляють дітей. Дітлахи щиро раділи приходу гостей. Святий Миколай, як справжній чарівник, витягував із великої торби призи та подарунки. Однак, щоб їх отримати, потрібно було розповісти віршика, заспівати пісеньку або колядку. І обов'язково про зиму та зимові веселощі. Річна вистава у поєднанні із веселими конкурсами не залишила байдужими ні дітей, ні їхніх мам, які висловлювали організаторам щиру вдячність. Несподіваний подарунок приніс дітям не лише кілька хвилин радощів, а й дав змогу забути на деякий час про хворобу.